Найстарішій українській монахині виповнилося 105 років. Сестра Ірина Шейка відома не тільки поважним віком, але й тим, що зцілює людей молитвами. На честь ювілею у головному домі сестер Мироносець відбулося велике богослужіння. За здоров'я іменинниці молилися священнослужителі Української греко-католицької церкви, представники світської влади і звичайні парафіяни. Понад 80 років свого життя сестра Ірина віддала чернечому служінню. Як живий свідок буремних подій минулого сторіччя, вона бачила чимало горя і страждань. Однак навіть у часи жорстокого переслідування служителів церкви, скромна монахиня завжди зберігала у серці віру, терпіння і лагідність. Вони знали. Вони жили з людьми і знали, що вони, люди знали, що вони є монашки. І люди їх шанували. Я то бачив ще десь своїми тими юнацькими очима за те відношення. Я бачив, як вони в часах заборони, але як могли вони зберігали монастир, зберігали те, чому вони посвятилися і вони тому служили. Сестри Мироносиці називають Ірину своїм матріархом. Звісно, поважні літа далися в знаки. Монахиня вже погано бачить і чує, не може самостійно пересуватися. Однак досі зберігає ясний розум і добру пам'ять. Для нас є цінне те, що вона завжди ділиться з нами, молодими, своїм монашим досвідом. Досвідом свого життя з Богом, своєї молитви. Вона є дуже відкрита на спілкування, навіть часто запитує, чому не приходили. Знає всіх сестер поіменно в цьому монастирі, нас є тут понад 20, знає праці всіх сестер, хто чим займається, які має обов'язки, і про них завжди цікавиться. Молитви за здоров'я ювілярки складали представники і духовної, і світської влади. Не бракували подарунків, слова подяки від родичів, вітальний лист від президента, білі троянди від міського голови. Віктор Анушкевич зазначив, що вперше має нагоду спілкуватися з людиною такого поважного віку, тож не втрачає надії і собі дізнатися таємницю її довголіття. Безумовно, кожна людина хоче дожити до серйозних років, там, знаєте, зазвичай там 100 років прожити всі, бажають тут уже це недоречно, тому що 105 уже позаду. От, однак дуже важливо прожити свої роки достойно, скільки б тобі Господь Бог не дарував, тому що всі ми будемо стояти перед Творцем і відповідати за свої вчинки. Тому важливо не кількість прожитих років, хоча це теж важливо. От особливо важливо по відношенню до людей, які творять добро, але якість прожитих років, оце надзвичайно важливіше, я думаю. Для людей небайдуже до Божого слова життя сестри Ірини яскравий приклад любові до ближніх, любові терпеливої, самовідданої і скромної.